Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про театральний трилер прем'єру квітня у театрі «Драміко». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін та акторка Дніпровського академічного театру драми і комедії Діана Данилюк. Вітаю вас. Вистава «Тваринні інстинкти» – трилер за п'єсою «Донані Грозвірені історії». Як оцей жанр, театральний трилер, пане Антоне, чим відрізняється від інших жанрів, якщо говорити про театральне мистецтво? Звичайно, якщо говорити про театральне мистецтво з точки зору, знаєте, там, театрознавчої теорії драми, да, всі ми знаємо, що є жанри трагедія, драма, комедія, трагікомедія, так, більш вузько. Але ми налаштовуємо глядача цим на те, що вони побачать. Що таке трилер, в принципі? Що таке трилер в кіно? Я гадаю, що багато людей знають, трилер – це той жанр мистецтва чи твору, який викликає різкі емоції. Емоції на межі страху, на межі такого десь нервового, крайнє нервового збудження. Оце є ознака трилеру. І це певною мірою є концепція нашого театру, тому що театр великий, академічний, і ми повинні глядачу давати різний театральний продукт. Наша минула прем'єра «Мадам Рубінштейн» – це вистава про жінок, про жіночу долю, про стосунки в сім'ї. Тобто це така драма, звичайно, там з розважальними елементами, але більш зрозуміла. Після цього ми подумали, сьогоднішні часи, коли мистецтво, академічний театр, він не може бути, знаєте, як антрепризна приїжджа вистава, суто розважальна. В нашій прем'єрі «Тваринні інстинкти» дуже багато гумору, це однозначно. Але теми, які підіймаються, і це чорний гумор десь. Теми підіймаються серйозні, через гумор. І ще про трилер. Ми будемо говорити з глядачем такими надзвичайно емоційними, різкими. От хочу використати це слово різкими засобами виразності. Якщо це відео, то це не просто відео, а не буду все розкривати, якесь дивне відео, яке вас, бо хочеться, щоб глядач весь час сидів, в нього не було секундочки для того, щоб відволіктись, для того, щоб десь понудьгувати, щоб він був в приємному, позитивному стресі. Наостанок цієї теми, погодьтесь, що трилер – це досить популярний жанр, ми всі знаємо, крім якихось серіалів, крім зрозумілих комедій. Всі глядачі знають фільми «Залеч на дно в Брюгі», «Мартін Макдонах», та «Браття Коїни», там, наприклад. Що таке фільм «Після прочитання зжеч»? Є такий фільм. Це коли стосунки людей, нібито сімейні, але вони гротесково, на перебільшенні. Якщо хтось свариться, то він хапається за сокиру. Ну, наприклад, є такий режисер, там, Девід Лінч. І цей жанр, він в світі популярний. Ми вирішили, що ми в силах перенести це на театральну сцену. І глядач, знов таки, сьогодні вибагливий, глядач багато чого бачив. І говорити з глядачем просто, ну, десь може і не цікаво. Хочеться глядачу, якщо донести думку про те, що у вас відбувається в родині. Ну, не просто спитати, хтось почув, хтось ні. А взяти і спитати у нього туди, в саму душу. Засоби виразності будуть різкі, налаштовую на це. Для тих, хто любить таке різке мистецтво з чорним гумором. Думаю, що таких глядачів багато.
Дякую, дійсно заінтригували. А чому ж саме таку п'єсу обрали «Звірні інстинкти» і вона стала основою для вашої роботи над цією прем'єрою? Це теж слушне питання, бо п'єса відома. І вона ставилась в Україні не так багато, але вона ставилась давно, 10 років тому, 12 років тому. П'єса побудована як окремі новели, окремі епізоди, монологи або діалоги від обличчя звірів. І в цьому цікавість, що те, що дозволено говорити звірям, ну нібито від лиця людей звучало б більш прозаїчно. Ці звірі говорять про дуже серйозні речі. І я зараз, коли ми переживаємо всі непрості часи, я подумав, що тоді б цю п'єсу грали по-іншому, її грали суто розважально, скажімо так. Звіри говорять про, наприклад, говорять про за кого бути, чи йти воювати, чи не йти воювати. Воно так звучало легко. Чи дошкуляє вам дружина, чи вона не дошкуляє, яка намагається всіляко чоловіку догодити. І це звучало більш комедійно. Ми переконані, що актуальність вона не втратила, а навпаки. Сьогодні життя, коли все сприймається гостріше. Ну, будь-що сприймається гостріше. Сьогодні треба, якщо кохати, так кохати. Якщо з'ясовувати стосунки, то з'ясовувати. Але звірячі історії від обличчя звірів. Що, можливо, хтось подумає, це ж не про мене. Це тільки Бурундук говорить, що треба рити і ні про що, не дай Боже, замислитись. Не треба думати про життя. Треба просто рити, наприклад. Да? Або це суто миші притаманно, от Діана грає цей персонаж, це людям не притаманно тягнутись до чого забороненого. От ти знаєш, що воно погане, а тягнешся. Це ж не про нас. Нехай це буде про мишей. Це така прекрасна театральна форма. Тваринні інстинкти простежуються так в усіх персонажах вашої історії. Ну, тому що людина – це теж тварина, і вони простежуються і у нас. Ну, і знов таки, п'єса написана, да, як історії звірів. Ми змінили назву, тому що назва, де є слово «інстинкт», вона, на наш погляд, знов таки, більш яскрава, більш в хорошому сенсі агресивна. Дякую. Пан Діано, трошечки вже розкрили карти, хто ви і роль якого персонажа граєте. Розкажіть, як підходили до цієї ролі, як готувалися, чому саме така роль? Пан Антон потім розкаже, чому саме вам вона привласнена, які виклики долали, щоб зіграти? О, вибачте, от можна я почну з того, чому саме Діано? Так, так. Тому що в п'єсі декілька жіночих ролей, щонайменше чотири. І саме Діана Данілюк, на мій погляд, серед молоді, бо Діана працює в театрі третій рік. Чотири роки, ну, але ще дуже-дуже молода актриса. Наскільки я знаю, вона не грала таких ролей складних, і там, де вона буде в одній виставі різна, вона про це скаже. Але мені принципово, знов таки, хотілося, щоб це була Діана, тому що серед наших молодих актрис останні роботи, навіть хто бачив виставу «Всупереч», ну, вона дуже яскрава. От приходьте, навіть «Мадам Рубінштейн», здається, там всі дівчата, але ви Діану впізнаєте одразу. Тому Діана розкаже про свої ролі. Дякую. Діана, розказуйте, як готувалися, з чим було складно? Від себе хочу сказати, що це, напевно, мої думки перемогли. Я побачила цю виставу, коли ще навчалася в коледжі театральному, і дуже мріяла зіграти в цьому матеріалі. І от зараз мої мрії збуваються. Я граю в цій виставі чотири ролі. Індичку, мишу, кішку і папугу. Складність цієї роботи в тому, що треба, мені принципово, як акторці, важливо зробити так, щоб всі ці образи не були схожі на мене,
я не була схожа на них, і вони не були схожі між собою зовсім. От в цьому складність – знайти оці фарби, знайти пластику, навіть голос, щоб все відрізнялося. Це все треба змінювати дійсно на ходу. І на ходу. Мало того, що ти повинен перевдягатися, змінювати якісь елементи гриму. І ти повинен психологічно переналаштовуватись на іншу історію. Тому що всі історії абсолютно різні. Ми звикли до того, що ми знайомимось зі своїм персонажем і проживаємо його історію від початку вистави до кінця. А тут чотири різних історії зі своїм початком, зі своїм кінцем, зі своєю історією, зі своєю пластикою. І одразу треба осягнути чотири дуже яскравих персонажа одночасно. А от які ваші персонажі саме елементи трилеру будуть використовувати на сцені? Адже такі нібито няшні, так, мишка, папуга. Ой. Мишка няшна, в лапках, скажімо так. Так, мені і хочеться вам розказати, і не хочеться, щоб інтригу потягнути. Хоча б один елемент розкажіть. Про що розказати? Про мишу? Миша, кішка, папуга, індичка. Ну, розкажіть про мишу, да, там саме трилерних таких. Миша – це монолог. Якщо індички, нас там троє, кішки – двоє дівчат, папуги – двоє, то миша – це мій монолог. І ми вирішили, що миша – це у нас людина з залежністю, яка протягом свого монологу бореться з цією залежністю, з дуже сильною. Вона знає, що всі її родичі, всі її друзі загинули в мишоловці. Але вона дуже жадає сиру. І вона бореться. Ну, там дуже багато класних... Залежність від їжі, так? Залежність від їжі миші. Це було б не так яскраво. Так, але якщо переходити на людей, це залежність від наркотиків. Наркозалежність. Наркозалежність. Конкретна наркозалежність. І що буде з неї в фіналі монологу, це розказувати не буду. Побореться вона чи ні? Це дуже соціальна вистава. Заінтригували, так, дуже дійсно соціальний підтекст має. І в кожній історії є соціальний підтекст. Так, так. Дякую. Пані Діано, от що, на вашу думку, от цю виставу «Тварині інстинкти» відрізняє від всіх попередніх, чим вона кардинально відмінна і різна, в яких ви грали? Ну, по-перше, вона відбувається перед зачиненою завісою. По-друге, знову ж таки буду повторюватися, ти проживаєш в цій виставі дуже багато життів. Не одну, а декілька. І в цьому складність, в цьому цікавість. І мені, чесно кажучи, вже дуже хочеться це все показати. Я розумію, що ще робота триває, і дуже багато роботи ще треба, і кожного дня приходиш додому, лягаєш спати, прокручуєш все в голові, шукаєш щось нове, якісь нові паузи, якісь нові підтексти, якісь нові, новий подих. Але вже дуже хочеться це все прожити від початку і до кінця, і показати це глядачу. До речі, чи граєте ви у вісні, чи сняться вам ваші персонажі? Я, коли ми почали ставити виставу вже от прям на сцену ми вийшли, і у нас такі плідні репетиції почалися, я скажу вам, що я не могла заснути. Я десь 4 дня ночі підряд взагалі не спала. Мені здавалося, що в мене постійно працює мозок, я постійно прокручую картинки, постійно повторюю текст, постійно прокручую, де який костюм взяти, де куди повісити. Я навіть почала пігулки пити, щоб спати. Так, пройнялись, настільки складно. Таню, ви знаєте, ну от думав-думав протягом нашої розмови, відкриємо інтригу, що я маю на увазі. Вистава надзвичайно соціальна, тобто вистава, де є проблема наркозалежних, проблема безхатьків,
да, бомжів, проблема алкоголізму, проблема созалежних пар, проблема проституції. Але от звертаюсь до вас і до глядачів. Якщо глядачу сказати, приходьте на виставу про наркозалежних, і воно звучить одразу якось сумно. Тому-то ми і театр, на відміну від якихось лекцій, що це все подається у вигляді гротескового шоу, у вигляді розваги з гумором. Такі серйозні проблеми, які я перелічив, вони подаються надзвичайно яскраво, швидко і видовищно. От такі проблеми конкретно підіймаються. Які очікування ваші загальні від цієї вистави? От який хочете фідбек отримати від глядачів? Що скажете, Діана? Я хочу, щоб люди замислились про своє життя. Мені здається, щоб жити щасливо, не можна жити по якимось стандартам. Треба завжди протягом свого життя задавати собі питання і шукати на них відповідь. І ми на нашій виставі будемо задавати безліч питань, які чесно можна віднести до кожної людини особисто. І мені би хотілося, щоб людина в якійсь історії знайшла себе, можливо, чи знайшла історію там своїх родичів, близьких, друзів, і замислилась, а чи може мені щось змінити в своєму житті, а треба мені йти, чи треба зупинитися і подумати, куди я йду. Про глядачів, якщо питати, це гарно, що Діана очікує від театру такої глибокої місії соціальної. В мене більш прості очікування, щоб глядач сидів, розкривши рота, не мав бажання відволіктися, і після вистави сказав: ого, де я побував? А може ще раз ходити? Може я щось не роздивився? Оце найбільше наше бажання, щоб глядачу було цікаво поринути в якийсь театральний світ того, що він ще не бачив. Бо вистав багато, і глядач, повторюю, вже вибагливий. Дійсно, з нетерпінням вже чекаємо, коли ж прем'єра. Пане Антоне, будь ласка, анонсуйте, запросіть глядачів, розкрийте, коли саме можна завітати. Шановні глядачі, 12, 13 і 28 квітня – це три перших прем'єрних покази вистави «Тваринні інстинкти» гостросоціальної і дуже веселої вистави, де ми надзвичайно гротесково і яскраво поговоримо з вами про якісь важливі речі. Пан Діано, і ваші побажання глядачам наостанок. Я хочу вам сказати, що я мрію вже показати цю виставу нашим глядачам. Я дуже вас чекаю. Відкривайте серця, тому що наші вже відкриті. Ось так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про театральний трилер прем'єру квітня у театрі «Драміко». В гостях нашої студії були головний режисер Дніпровського академічного театру драми та комедії Антон Меженін та акторка Дніпровського академічного театру драми і комедії Діана Данилюк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4 854. До зустрічі в ефірі!